Зазвичай тест на антитіла проводять тим, хто має симптоми коронавірусу або ж перебуває в групі ризику. Працівники Нацполіції, Нацгвардії, медики. Це дозволяє розширювати контактних осіб та краще управляти ситуацією з плином коронавірусу. Журналістка Кристина каже, вже давно хотіла здати ІФА-тести, бо під час інтерв'ю контактує з різними людьми. Кожен з них може бути потенційно хворим. Мені кажеться, що вполне можливо, що я знаходжусь в групі ризику, так як наша професія доволі специфічна. Ми їздимо в ту же лікарню імені Мечникова, тому що там часто такі виписують ребят, які переболіли коронавірусом. І то есть, там вероятність його підхватити, звініть, теж на висоті, так сказати. Наш колега-монтажер Ярослав також вирішив пройти ІФА-тестування. Хоче дізнатися, чи є в нього антитіла до коронавірусу, хоча ним і не хворів. В зоні ризику знаходяться всі люди, тому що це дійсно, по моему мнению, страшная болезнь, и заболеть может каждый. Я не болел вот за период карантина ничем, в принципе, там ни температуры, ни ОРВИ, ни ОРЗ, ничего у меня такого не было. Да, там насморк, но я считаю, это не критично. Как бы с людьми, которые переболели чем-либо, даже тем же ковидом, я не был в контакті. Здавати імуноферментний аналіз відкритий завітав до обласного центру заготівлі та переробки плазми. Процедура безболісна, триває не більше 10 хвилин. Одна з умов – приходити на ЧСРЦ та з паспортом. Якщо ж ви перехворіли на ковід, то знадобиться ще й довідка про два негативні ПЛР-тести. Наші ж результати будуть готові вже за тиждень. Особливо хотілося б відмітити, що ми чекаємо і приглашаємо тих людей, які переболіли пневмониями, ОРВИ, те, которые переболели коронавирусом, особо их, хочу акцент сделать, приглашаем для того, чтобы можно было заготовить плазму и понять, что обследовать и понять, что там есть антитела. На Дніпропетровщині провели вже понад 22 тисячі лабораторних досліджень на COVID-19. Серед них 3,5 тисячі – це тести ІФА. Новий етап тестування проводять не тільки в донорських центрах, а й в лабораторіях лікарень. Плазма крові, у якій виявили антитіла на коронавірус, годиться для виготовлення ліків проти хвороби. Наразі потрібні 300 літрів плазми, а це майже 500 донорів по всій країні. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».